Десь проходила ніжність між нами і спинилась, і кликала нас. І не вміла стати словами, бо не знала для себе назв. Звалась дружбою, звалась приязнью, вміла ждати і чаклувати. Ми тримали її, мов на привізі, щоб не сміло нас чаклувати. І вона ставала незграбною, як отой циганський ведмідь, лиш боялась на людях раптом ланцюгом своїм прогриміть. Чи були ми занадто гордими, ще й слова були крижані. Так лишилась вона кросвордом. Може, ніжність, а може, ні.